Друзі, всім доброго дня. Вперше був на зйомках фільму «Одного разу в місті на камені». В якості не головного героя, але героя вже як мінімум я там буду. Тому що в Кам'янці, хто не знімався в фільмі «Одного разу в місті на камені», того навіть з хати виганяють. Тому дякую, Андрюш, за запрошення. Фільм буде супер, все буде бомба. Люди, приходьте на як там трейлери, тізери, фільм. Я думаю, що ви якісно і гарно проведете 7-8 годин свого часу. Перше був на зйомках фільму «Одного разу в місті на камені» в якості не головного, але в якості героя дуже позитивно, класно. Якщо у вас ще є питання, кого замовити з відеооператорів на своє весілля, дивіться «Одного разу в місті на камені» і замовляйте Костика. Заробили. Красота. Спасибо, Ігор Костик.